Для мене важливо було почути такі приклади і зразки конкретних змін від конкретних людей. І це було, мабуть, найцікавіше. Оцей такий запал і ця енергія, і це бажання щось змінити, чого дуже мало або взагалі немає на національному рівні. Сьогодні така увага прикута до нас спільноти Америки. І сьогодні на брифінгу, який відбувся, задавали такі питання податкового спрямування, освіти, культури, охорони здоров'я, залучення бізнесу. І це, ви знаєте, десь так мені приємно про те, що розуміємо, що ми сьогодні не самі, що сьогодні і Америка, і, мабуть, весь світ, Європа в тому числі, вони готові нам іти на допомогу. Нам тільки треба чуть-чуть піднатужитися і зробити те, що від нас вимагають. А від нас вимагають що? Для того, щоб кожна людина, яка живе в нас в Україні, відчувалася, що вона комусь потрібна, а керівники, які очолюють громади, вони віддані своїй державі і працюють для того, щоб в майбутньому наші діти жили краще, ніж ми. Впевнилися більше в тому, що дійсно ми на правильному шляху. І я думаю, що вони надалі допоможуть нам в тих демократичних змінах, які ми здійснюємо в нас на Україні.